по суті, що у вас є? У вас є, у вас є ваша цільова аудиторія, так? Да? У вас є ваша цільова аудиторія, в тої цільової аудиторії є якась проблема, ви ту проблему вирішуєте якимось своїм рішенням, за допомогою якоїсь бізнес-моделі на цьому заробляєте гроші, ну і робите це за допомогою якихось людей, якоїсь команди. Ну, словом, є цільова аудиторія, в неї є проблема, ви її вирішуєте, що зробити, якийсь там софт, чи просто як інтернет-магазин, тобто якісь такі рішення, чи сервіс, чи руками що зробити фізично. Це в любому місці так. За це, ну, бізнес-модель — це як ви берете гроші якимось способом, чи ви там вам платять кожного місяця підписка, чи просто людина вас викупила десь, ви перепродали і живете на маржі, чи ви це і зробили софт, і один раз його продали, там, як ліцензію. Ну, спосіб, чи ви, можливо, навіть просто ви такий брокер, який говорить, от хочеш дешево полетіти в Туреччину, от вони тебе дешево відправлять на 20%, мені 5% віддає там $100. Це і живете за рахунок цих комісій. Ну і ви це робите з якимись людьми. Ну і ідея в тому, що в залежності від того, на якому рівні, що на кожному рівні у вас можуть бути конкуренти. Але яких не варто сприймати як конкурентів, коли їх варто сприймати простих партнерів. Скажімо, у вас можуть бути інші компанії чи інші люди, які працюють на ту саму цільову аудиторію, що й ви. Ну, скажімо, весільні сукні. Так? Можуть бути інші люди, які роблять щось для весілля. Там, весільний фотограф, весільний відеооператори, весільні ці зали, весільні подарунки, весільні там, багато чого весільного. Чи є вони вашими конкурентами? Вони, скоріше, ваші партнери, і з ними, можливо, навіть дуже варто домовитися, там, що ви один одного рекомендуєте, чи ви якось сертифікуєте роботу один одного і знаєте, що той робить добре, той робить добре, той робить добре, я теж роблю добре, треба їм доказати, що їм довести всім, що ми робимо добре, тоді вони будуть рекомендувати мене, а я буду рекомендувати їх, і у нас буде така кругова порука. От, у вас може бути таке, що ви будете вирішувати, що є декілька компаній чи декілька людей, які вирішують ту саму проблему для тієї самої цільової аудиторії. Ну, наприклад, є проблема там музикантів визнання, да? Ну, їх не сильно визнають. Ну, там, спочатку важко пробитися, щоб тебе визнали. І цю проблему теж можуть вирішувати різні люди. Цю проблему може вирішувати там міська рада, надаючи їм можливість там виступати на вулицях. Цю проблему може вирішувати X-Factor, даючи їм. X-Factor — це Україна має талант. Ні, X-Factor теж не може. Ну, одним словом, передачі такі, там X-Factor, Україна має талант. Вирішувати, от, давати їм можливість там себе якось показати. Цю проблему може вирішувати там ці. Хто? Ютуб, да, може вирішувати. Радіо, станції, да, її вирішують. Ну, в основному, її вирішують багато хто. Чи є вони вашими конкурентами? Ну, є, але не прямими. Тобто, тут вже думайте, як, чи ви якось використовуєте там той же самий Ютуб, і міську раду, і X-Factor. Чи ви якось з ними будете взаємодіяти, як ви будете в цьому полі загалом вписуватися. Може бути таке, що якісь люди, чи якісь продукти, чи якісь компанії вирішують з вами проблему для тієї самої цільової аудиторії, ту саму проблему для тієї самої цільової аудиторії тим самим способом, що і ви. Ну, наприклад, там є якісь софт, які робить для тих же самих брокерів, цих трейдерів, ту саму проблему, там, якась там. Але тим самим способом, да, от ті американці, ті росіяни. Ну, тут стратегія проста, ви просто дивитесь, що вони добре роблять, що ви добре робите,
стараєтесь те, що краще, що є в них собі потягнути. Можете так само купувати їх, вони можуть вас купити, да? Можете їм продатися, якщо у вас не така сильна ціль. Вже, до речі, ціль є. Навіщо ви це робите? От, якщо для вас це просто гроші, там, або не це там. Якусь ціль, якусь місію реалізовують. І це так само окей. Потім. Тут ще така штука, що у вас можуть бути, ну тобто, вирішуєте ви проблему одинаково, але гроші берете по-різному. Наприклад, той самий софт для брокерів, які роблять те саме, але, наприклад, вас просто людина один раз платить там за встановлення, за інсталяцію, а хтось зробив там інтернет-сервіс, там помісячно бере гроші. І тут така, ну, прикольна штука, що можна ще конкурувати. Інколи людям простіше, скажімо, кожного місяця віддавати там $20, ніж там одноразову інсталяцію 300. Там, чи можливо навпаки, можливо людині там простіше інтернет-магазину там закупити там зразу, ніж там купити і потім там доплачувати, сплачувати кредит чи просто там за оренду брати. По-різному може бути. От, і це, по суті, вже така, знаєте, повна конкуренція. Якщо у вас однакова бізнес-модель, то ви однаково берете гроші, вирішуєте ту саму проблему тим самим способом для тої самої цільової аудиторії. Це вже такі дуже-дуже-дуже ідентичні. Ну що, залишається ще команда, ви можете конкурувати інколи за цінних спеціалістів, яких є дуже небагато на ринку. Це то, як конкурують наші аутсорсингові компанії. Тобто в них ну, клієнти якби інші, з іншими проблемами, там, ну, гроші не однаково беруть, але ну, от, за клієнтів вони не конкурують, а за людей, яких тут є дуже обмежена кількість програмістів, вони конкурують. Ну і ви можете конкурувати. Інколи таке буває, що тут от у вас може бути все різне, ну, трошки різне, а ціль, тобто то, ради чого ви там існуєте, наприклад, ви собі поставили за ціль бути ще якісь мені треба бути поставщиком товарів номер один там через інтернет для людей. Да? І тоді ви можете бути маленьким інтернет-магазином, але якщо у вас така ціль велика, то у вас виходить конкурент розетка, і ви, ну, вам дуже складно, вам треба тоді. Тоді просто набагато швидше за нею рухатися, і тут що тут робити, важко. Одне слово, така проста ідея, по чому рівні, по яким ви можете конкурувати з вашими конкурентами, це те, що я хотів розказати. Там можна багато що розжовувати, багато там є прикладів, різних способів, багато є цікавих історій, як конкурували компанії між собою в Штатах, в Кремнієвій долині стартапи. Як там, не знаю, Фосквара, наприклад, конкурував колись з Бувалою, а потім почав конкурувати з Фейсбуком, коли Бувало купив Фейсбук. І що насправді купив Фейсбук? Купувалася команда, продукти нікого не було. Дуже-дуже багато цікавих історій, пов'язані з інколи з шпіонажем, інколи з знавав, що робить інший і старався зробити перше, або слідкував, що робить Google чи Facebook, і старався не йти туди, бо не хотів конкурувати там. Ну, але це все можна прочитати в TechCrunch, це все можна дізнатися. Може, про нічого? Так. Я колись ходив найматися СОшником в одну контору, тобто девелопери сидять в Україні, а контора працює в Сполучених Штатах як оренда житла. І там і дядько, з яким я проходив співбесіду американець,
От, розказав, що там в них є кілька конкурентів, але якщо копнути ближче, всі конкуренти зав'язані на одному власнику. Тобто власник самостійно створює собі конкурентів. Так, щоб ніби на ринку є конкуренція, але насправді це монополія. Наскільки от реально самим створювати собі конкурентів? Ну, в інтернеті таке рідко практикується. Це скоріше такі, якби товари там Тайд, там, ну, порошки, там вроді би різні, та, марки різні, але ну, люди хочуть цієї різноманітності там. Там борщі, зубні пасти, автомобільні марки, так само є там Ford, ну там тобто є там декілька альянсів, там Шкода є, Шкода є, Seat, це насправді Volkswagen і все. Це одна Volkswagen Group. Так, одна Volkswagen Group. Тобто є сенс таке робити, коли, наприклад, досягли певного розміру і є сенс але клонуватися. Ні, в інтернеті таке, ну я не пригадаю, що хтось в інтернеті чи хтось в ІТ таке робив. Можуть купувати просто бренди. Не роблять. Так, да, можуть купувати бренди. Наприклад, там от Одеску недавно купили, ну то ще ми не купили, вони зловилися. Одеску і Ланс зловилися в один цей. Один маркетплейс для фрілансерів, але вони просто от останні там півроку злилися ще минулого року, але півроку вони продовжують існувати окремо, тому що ну, от, не розуміють, як їм об'єднатися. Настільки ну, розуміють, що його треба зробити спільний, але не хочуть втрачати поточних клієнтів, і все настільки складно там сюди свої команди, тут два різних сервіси, і настільки складно це все злити. Інтерфейс кардинально відрізняється, плюс відрізняються трошки цільові аудиторії, які користуються. Там ніби на Ілансі більш серйозніші компанії, на Одеску більше фрілансерів, виробників. І там відходи до об'єднання фрілансерів, якісь агенції теж відрізняються. Це все настільки складно, що от вони там півроку тільки приступили до якогось злиття команд, такого більш-менш, коли там переставляли топ-менеджмент. Посади, зрозуміло, хто чим буде займатися, а до себе вже навіть не йшли. Ви були в презентації про Procter & Gamble і там показували, які бренди він має. Я би ніколи не подумав, що це все одна і та сама компанія. Ні, вони там просто диверсифікація, вони це мусять робити. Але вони не є конкурентами, тому що кожен їхній продукт розроблений на іншу цільову групу. Ну, типу, вони ніби випускають одне і те саме, але там буде порошок там для дітей, або наприклад. Так, типу для цього. Вони просто різні цільові групи собі шукають. Так, але в багатьох країнах компанія якось міжнародна, і в кожній країні той самий тайт називається по-іншому, але всі думають, що це завжди починає. Причому вони наші завозять саму продукцію, вони думають, що різна продукція. Ще в інтернеті таке буває, що коли компанія велика, наприклад, як Google там, чи як вони запускають декілька, ну тобто в них є внутрішня конкуренція команд. Є декілька команд всередині компанії, які розробляють приблизно одне і те саме, але ну, їм цікаво підтримувати цю конкуренцію, щоб ну, мати найкраще рішення. І може ну, декілька там, якийсь час існувати там декілька паралельних продуктів, ну, поки там Google не скаже, окей, guys, от ці ви найкраще, ви зробили найкраще, вам премію, всім решта, звільнення чи просто. Просто ми проводимо інші продукти і ми розвиваємо цю гілку. Ми розвиваємо цей от, там, бренч чи той продукт. Ну, так дуже часто буває всередині компанії, що вони там ну, декілька різних. Ну, Стів Джобс один телефон завжди розробляв, завдяки самої геніальності, але от, там, компанія як Samsung там, чи HTC, вони там декілька розробок паралельних ідуть. І вони паралельно їх декілька тягнуть, фінансують. Там, дозволяють там вийти на ринок, трошки потестуватися на живих людях. Тобто це таке велике АБ-тестування? Так, так. Я так багатомільйонне. Коли ти майже монополіст на своєму ринку, дуже велика компанія, то мусиш, інтернет немає як такої конкуренції, то мусиш робити цю конкуренцію всередині своєї компанії.
От я там дивився по безпілотникам для цієї армії, то Міністерство оборони Сполучених Штатів, в них там ну, різних проєктів безпілотників запущених, там, ну, близько, напевне, там 30-40. Тобто там кожна компанія, Boeing, Lockheed Martin, там ця, ті, які в результаті зробили саме найкращий безпілотник, цей ворог три букви. От вони, ну тобто там є десь таких 3-4 вже великих компаній відомих, ще декілька нових молодих, і кожен свої розробляли, кожен по неї фінансували, там давали їм гранти, користувалися, давали там використання, і потім або закривали проєкт, або якщо він був дуже класний, то продовжували. І вже на їхній основі будували там більшість, оснащували більшість армії цими безпілотниками, і потім будували наступні вже покоління на основі цих. Взагалі тендерна політика це в принципі є на рахунок конкуренції, хто буде отримувати можливість зібрати правильну продукту, що тебе на ринку вживають компанії, які роблять саме. Але це вже якщо ти, ну якщо дуже великі, а в мене дуже великі.